Щодня 500 заяв на вступ за різними спеціальностями. У приймальній комісії Національного університету «Запорізька політехніка» майбутні студенти заповнюють документи. Це вступники, які мають дипломи молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів і молодших бакалаврів. Цей етап вступу буде продовжуватись до 8 серпня для вступників, які мають право вступати на основі індивідуальної усної співбесіди, тобто це пільгові категорії вступників, і до 23 серпня для вступників, які мають право вступати за результатами національного мультипредметного тесту. Щоб подати документи на обрану спеціальність, абітурієнтам доводиться і чекати. Та навіть це не на заваді, адже майбутнє студентство вважає, що саме в цьому університеті вони зможуть отримати необхідні знання, набути досвіду і розпочати доросле відповідальне життя і кар'єру. Спеціальність комп'ютерна інженерія. Чому я сюди пішов? Тому що мені дуже сподобався цей університет. Мабуть, системним адміністратором або десь в цій сфері з комп'ютерами. Я вступаю на комп'ютерну інженерію, кібербезпеку, автоматизацію та комп'ютерно інтегровані технології, мікро- та наносистемну техніку та системний аналіз. Я оберу щось одне та бажаю стати спеціалістом в IT-індустрії. В пріоритеті в мене йде комп'ютерна інженерія. Я бажаю розробляти та проєктувати та втворювати у життя комп'ютерні мережі. Через те, що Запоріжжя прифронтове, студенти з тимчасово окупованих територій мають право претендувати на навчання за квотою 2, тобто на пільговій основі. Це вступ за межах участь в конкурсі в межах квоти 2, і це можливість брати участь в конкурсі як за результатами національного мультипредметного тесту, так і за результатами індивідуальної усної співбесіди. Запорізька політехніка єдина в регіоні є учасником пілотного проєкту від Міністерства освіти і науки України щодо можливості навчання за дуальною формою. Тобто студенти матимуть можливість вже з другого курсу працевлаштовуватися на підприємства, одним з яких є авіагігант «Мотор Січ», флагман українського авіамоторобудівництва. Передбачається модульна технологія навчання, коли ми протягом там місяця-двох місяців здійснюємо начитування теоретичного матеріалу лекційного, а далі ми працевлаштовуємо за краєвим договором на підприємство. Знову ж, перше ми відпрацювали саме такий механізм з нашим підприємством «Мотор Січ». Я завдячую В'ячеславу Олександровичу Богуславову за те, що наші студенти дійсно мають можливість і отримувати стипендію, вони навчаються на навчання за державним замовленням. І працевлаштовуватися на підприємство з отриманням заробітної плати на рівні 15 тисяч гривень. Таким чином студентство відпрацьовує практичні навички та, не менш важливо, закладається комунікація між колегами та керівництвом. Проєкт дає змогу після завершення навчання обіймати високі посади на запорізьких підприємствах, зокрема на такому потужному, як «Мотор Січ».